Виконаємо розбір займенника як частини мови. Прочитаємо речення. Дідусь таємницю повідав мені, що сонечко Любе зимує в сосні. Візьмемо для розбору займенник Мені. Випишемо його. Доведемо, що це займенник. Згадаємо займенник це частина мови яка означає предмети, їх ознаки, кількість, але не називає. Мені кому. Це займенник, відповідає на питання кому? Початкова форма хто? Я. Займенник я це займенник першої особи однини. В реченні займенник мені пов'язан з дієсловом повідав. Повідав кому? Кому чому це питання давального відмінка. Тобто наш займенник стоїть. В давальному відмінку. Давальний відмінок відмінок непрямий, тобто наш займенник є другорядним членом речення. Ми виконали розбір займенника.